Близько півсотні правоохоронців слідкуватимуть за порядком на виборчих дільницях у Кам'янському, а їх 97. На кожній перебуватимуть по два, а то й по три співробітники поліції. У день виборів до місцевих правоохоронців прибуде підкріплення із Дніпра. Працюватимуть і мобільні слідчі групи, які фіксуватимуть випадки порушення закону в день голосування. Керівництвом відділу поліції були проведено декілька занять з працівниками поліції, на яких акцентували увагу на ту ілі чи іншу ситуацію, які були під час попередніх виборів. Кожні ці ситуації були нами детально розібрані, і співробітники поліції чітко орієнтуються, як діяти. Окружна виборча комісія номер 30, розповідає Ганна Торішня, її представник, працює у штатному оперативному режимі, розташована у Кам'янській міській раді. Двері не зачиняються, робочий процес вирує. Тут уже отримали таблички для виборчих дільниць, формують комісії ДВК, реєструють офіційних спостерігачів і готуються до прийому виборчих бюлетенів. Ми дуже благодарні нашій міській владі за цей слаженний процес в обезпеченні. Хочеться виразити благодарність велику тим підприємствам, які взяли на себе, скажімо так, львіну долю в обезпеченні всіх участкових комісій, тими ж самими сейфами, урнами, тканю і тому подобне. 31 березня із собою треба мати паспорт або звичайний, або ж ID-картку. Надавати разом із нею випуску з місцем реєстрації не потрібно. Бюлетень видадуть також за наявності військового квитка для військовослужбовців строкової служби або ж тимчасового посвідчення громадянина України. Перевірити себе в списках виборців краще радять заздалегідь. Технічні помилки можна устранити на участку, і це робить председатель, зам і секретар. Но внести чоловіка, додати в список або виключити з списку – це невозможно. У прокуратурі Кам'янського нагадують, існують три категорії осіб, що несуть адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення закону у виборчому процесі. Це організатори, учасники та самі виборці. Уверен, що кожен реалізує своє право проголосувати, але якщо хтось збирається це зробити не в рамках законодавства, я предупреждаю, що буде нести вплоть до уголовної відповідальності. Виборчі дільниці 31 березня працюватимуть з 8 години ранку і до 8 години вечора. Виборці, які на момент закриття знаходитимуться на дільниці, мають право закінчити процес голосування. Анна Вернігорова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.